на сьогоднішній день те, що продається на Україні, взагалі воно якесь безіменне. Якщо ви питаєш, коли 3 грами вирощуєте і не продаєте, вам ніхто нічого не може розповісти. Всі говорять про довольних клієнтів, але ніхто не може розказати, який вид. Тому інститутом залоги був запущений пілотний проєкт. Ми з допомогою виробникам трихограми і аграріям в допомозі у визначенні виду трихограми. Другий чинник, який дуже впливає на ефективність, це якісні показники трихограми. На це звертають дуже увагу і зарубіжні колеги. У нас трихограма не перевіряється перед випуском на поле. Чому це дуже важливо? При виробництві трихограми, коли її вирощують, наприклад, коли це квітень, коли це там лютий місяць або там січень, зрозумійте, що при вирощуванні трихограми, а саме з зернової молі, йде дуже велике виділення тепла. І коли це зимові або весінні місяці, можна якось регулювати температуру. Але коли це травень місяць, коли це червень місяць, потрібне дуже гарне кондиціонування приміщення. В лабораторії цього немає. Тому ті місяці, коли потрібно робити масову трихограму, якісну трихограму, все йде якби на смарку. Тому лабораторії як виходять із цього становища? Вони заздалегідь напрацьовують трихограму, складають в холодильник. Але трихограма зберігається, не втрачаючи своїх якісних показників, тільки на протязі місяця. Виходить, що аграрій, не перевіряючи якість трихограми, і просто купує її, він отримує кота в мішку. Трихограма відроджується, але вона зовсім не паразитує. Це другий чинник. Третій чинник – це моніторинг шкідника. На сьогоднішній день моніторинг стеблового метелика на Україні, він як такий відсутній. Ось ви можете, ми пробували, коли моніторили стеблового метелика, начиталися книжок, купили феромонні пастки і феромони, брали сінгентовські і професора Ковальова з Молдови. Ось бачите пастку, перше фото з феромоном. Чому формула феромона відома і яка приваблювала самців на протязі багатьох років, не працює сьогодні? Питання відкрите. Всеросійський інститут захисту рослин зараз проводить дослідження. Ми пішли іншим шляхом, сконструювали світлову пастку. Ось бачите другий малюнок, ось результат. Можна побачити динаміку льоду. Чому це важливо? Лід стеблового метелика розтягнутий на протязі місяця. І дуже важливо внести трихограму саме от на початку льоду. Тому що найбільшої шкодочинності завдають саме гусениці, які вийшли з перших яйцекладок. На сьогоднішній день нічого цього немає. Аграрій, коли вносить трихограму, він приїжджає на поле, не бачить метелика, просто груза викинула мідьолку і вносить. Тому немає цього зв'язку моніторинга з внесенням трихограму. І тут зразу з цього виходить також ефективність. Ось при моніторингу, бачите, відловили метеликів і світловою пасткою, і з сачком. Ось на першій фотографії свіжі яйця. Якщо ви вчасно несли трихограму, друга фотографія – це шматки листя кукурудзи вже з паразитованими яйцями стеблового метелика. Так, моніторинг був. По кількості внесення трихограми є різні дані. Раніше застосовувалися Ан-2, сьогодні застосовуються безпілотні літательні апарати, застосовується мала авіація, тому кількість і кратність внесення трихограми потрібно досліджувати вже більше в сучасних умовах. Також є таке питання застосування діапазуючої і різновікової трихограми. Закордонні колеги дуже звертають нашу увагу на те, щоб застосування різновікової трихограми повинно бути якось захищене. Вони використовують для цього капсули, застосовують картки. У нас багато виробників не роблять цього. Вони намагаються менше часу провести на поле. Одне внесення, вносимо різновікову трихограму. Але за нашими дослідженнями, якщо незахищена трихограма розкидається по полю,
вона з'їдається там перші 2-3 дні іншими мешканцями агроцинозу. Без ніякого запису рослин не отримуємо взагалі. І ще одне дуже важливе – це підготовка трихограми до внесення. Оскільки трихограма напрацьовується і деякий час зберігається в холодильнику, перед тим як випустити її на поле, потрібно її підготувати. Тобто ви її кладете в тепле місце, відкриваєте пакети, ви бачите, тільки почався початок відродження комах, пакети закрили, холодильник, і до вечора, до того часу, поки ви будете його вносити. На сьогоднішній день цього також ніхто не робить. Привезли трихограму з холодильника, завантажують в літак і по полях. Якщо трихограму зняли, там, наприклад, в лабораторії запакували на 8-й день, їй до відродження 2 дні. Якщо її запакували на 6-й день, їй до відродження 4 дні. Тобто, як кажуть, всі інші мешканці агроцинозу будуть дуже задоволені, якщо їх підгодують трохи. Тобто ефекту взагалі ніякого від такого захисту не буде. І саме важливе, що всі ці чинники, вони важливі. Будь-який чинник, якщо його викреслити з технології, вже у вас ефекту не буде. Це в мене така доповідь. Будь ласка, запитання єдине прошу лаконічно, запитання лаконічно відповідь. Можна? Дякую, будь ласка. Віктор Миколаївич робив доповідь і говорив про ефективність того тієї чи іншої виду і расу трихограм. Якої методики оцінки ефективності ви підтримуєтесь при цьому? Методики оцінки ефективності. Та працює, та не працює. Довідіть, чим? Яка методика? Я вам скажу, що я не просто аспірант, у нас є невеличке виробництво, і ми працюємо професійно на полях. Ми купували, пробували пінти, вносили її на поля, вносили за допомогою авіації, вносили ручним методом, і на контролі, і на оброблених участках у нас одна і та ж була ураженість. Коли ми взяли, Evanescence ми брали з цільового об'єкта, ми брали зі стеблевого метелика, розвели її і вносили на полях з допомогою авіації і ручне внесення, то я скажу, що в цьому році було дуже багато метелика, і при внесенні авіацією на контролі було ураження 96-98%, це Котелевський район Полтавської області. При внесенні літаком ми вийшли на ураженість 40%, але це 50 тисяч самиць на 1 гектар. Це мінімальна норма. При ручному внесенні у нас вийшло на контролі було 50%, це було друге господарство, а там, де вносили трихограму ручним способом, 10% ураження. Я дуже дякую, але ви трошки не зрозуміли. Ви знаєте Зубачова? Знаю. Як він рахує ефективність, ви знаєте. Чому я хотів би уточнити? От ви кажете, як ви рахували методика підрахунку ефективності? Популярно розказуєте студентам, всім нам. Ви шукаєте яйця, метелика, дивитесь там темні, білі. Ну як ви робите? Розкажіть методику. В двох словах. Чи нема такої методики? Ні. Перше, у нас є контроль і є ті поля, де ми носите. З контролем ми можемо порівняти, які ураження на контролі і які... Що ви будете порівнювати? Кількість пошкоджених рослин. А яйця? А яйця? Яйця ми, дивіться, я вам так от, коли ми приїжджали на поле, от під час внесення трихограми пройшов певний час. Ми нарахували 80% чорних яєць, те, що ви бачите на фотографії, і 20%, але вони були білі. Тобто є, якщо яйцекладка, ось-ось виходить гусениця, там видно головну капсулу. Тобто ми такого, в принципі, не знайшли. Але в цьому році у нас були проблеми. Ми запізнилися з внесенням на 4 дні. Стояв сильний вітер, і ми не могли підняти авіацію. Тому у нас і ручне внесення, і авіація вносилися з запізненням на 4 дні. Тому у нас було ураження, там, я думаю, що 40%, там 10%. На наступний рік ми хочемо, просто, ну, якщо будуть і погодні умови дещо інше, там збільшити кількість внесення і кратність. І тоді вже будуть інші результати.
І ще одне питання. Добре, будь ласка. Ви знаєте про моніторинг. Фірма DuPont використовує пастки феромонні, але там стоять сонячні батареї, і йде відповідна фотозйомка, і в будь-який момент, в будь-якому місці України ми можемо в режимі онлайн сидіти і дивитися, що зараз робиться конкретно. Не треба спеціальних маршрутних обстежень, не треба як ви до цього відноситесь і наскільки це ефективно. Дуже я знайомий з цими пастками, тому що ми з фірмою DuPont співпрацюємо із хлопцями, і навіть їздимо і по наших, і по їхніх полях. Перше, там невідомо, які діоди стоять. Якщо наш діод він дивиться вниз, він має спектр там 365-370 хвилю, ультрафіолетове випромінювання. І в нас воно дивиться вниз, і пастка в нас біла. То в них діоди дивляться в бік, і вони ще кладуть туди феромон. Ми брали феромон у Сінгенти і в професора Ковальова брали. Вони нам колотили на різні раси. Ну, також наші, якби, ми звернулися, я з Трипашкою спілкувався, це Білорусія, і спілкувався з Молдовою, спілкувався. В них така сама проблема. За допомогою феромонів вони динаміку льоту з теплового метелика вони не можуть визначити. А Фролова роботи Фролов в Петербург? Фролов на сьогоднішній день якраз проводить дослідження цієї проблеми з білорусами разом. І наша гусінь поїхала також до Фролова. Ми збирали на рослинах. Тобто, що сталося з популяцією кукурудзяного метелика, вони зараз визначають. І з Фроловим ми гарно спілкуємося, він нам допомагає також в дослідженні. Так, добре. Василь Григорій, будь ласка, я по черзі, хто підняв руку, не подумайте. Є такий термін оздоровлення трихограми. Ви використовуєте цей термін, через який оздоровлення, через який термін доходити цю роботу? Дуже цікаве питання. Ми за ним зараз саме цікавимося цією темою, але ми щорічно відбираємо з цільового об'єкта трихограму відбираємо і розмножуємо її. І розмножимо на яйця моді. Спочатку дикі. А потім треба ж знову здоровити. Через який термін? Рік. Ми пробували методику вирощування на штучному середовищі стеблового метелика. Нам Фролов Андрій Ніколаєвич давав методику, і німці давали методику, але трошки не можемо ми її опрацювати. Непросте. І друге, що є контроль у вас? Абсолютний тільки контроль? Чи є ще якісь синтетичні інсектициди? Як еталон, чи є? Дивіться, контроль у нас взагалі був без обробітку, а в цьому році був контроль, де працювали хлопці, карагеном працювали. Ми визначали початок льоту, і вони з самохідними облискувачами змогли обробити, авіація не могла. У нас різниця з контролем в одному господарстві була всього 6%. А з карагеном? Оце ж з карагеном. Карагеном. 6%. А з абсолютним контролем? Ну, з абсолютним контролем, це в другому господарстві, це було ураження десь 96-98, у нас десь до 40 дійшло. Будь ласка, Олексій Васильович. Питання, Олександре, чому у вас немає чисельних показників, про які ви говорите? Тому що, в принципі, так на сьогоднішній день можна буде сказати, що там ваше слово проти слова аграрії. Да? Ви просто випускаємо трихограму і їх все з'їдають. Аграрії кажуть, та нічого там не з'їдають. У вас є кількісні дані, скажімо, зокрема, щодо загибелі уражених яєць трихограми на полі, який, і як це порахувати? Чи це інтуїтивно? Ні, коли ми починали, ми взагалі хотіли відловлювати трихограму за допомогою карточок з наклеєними яйцями зернової молі. І розміщали її там в різних біотопах. І от, там, починаючи з травня місяця і з кінця травня, якщо ви карточки не зібрали, там через два дні, на третій день ви приїжджаєте, вона вже порожня. Тобто яйця поїдені. Ми брали різні сітки різного калібру, шили мішочки, вдівали. Все одно мурахи, там, кліщі, клопи залазять і там пусто. Тобто ви приїжджаєте, тут просто нічого немає. Добре, дякую. А уражені розміщали? А уражені
яйця так спостерігали? Може вони їдять свіжі, а уражені хуйні? Уражені яйця, якщо чорні їх розмістити, то ви прийдете, там вже просто пусті яйця, бо вже циклограма вийшла. Ні, ну а протягом дня, скажімо, зранку поставили, ввечері перед. Їх за день з'їдять чи ні? Ну за день у нас, ми дивилися, два дні. Так, а не боріз, можеш? Добре, дякую. Володимир, будь ласка, ваше питання. Вона потім почала заражувати. Мені здавалося, піднімали руку. Свіжо заражує. Отак кінтою витісняє Ванесу. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що начальника не беріть. Випуск програми у вас місяць, вона знаходиться до випуску. Там маленька личинка. Потім ви її випускаєте. Ви скажіть, будь ласка, скільки погибає випуск? Гине програми, коли вже ви її випускаєте? Ні, про програму. В тому бачу. Самка сама. Ви випускаєте, ви робили таку роботу? От випустили, а чому так я ті поставили, скільки ти загинуло? Ну у нас, коли, дивіться, ми коли